Привіт, люди! Якщо ви включили на вихід інвертора на день сьогоднішній 220 вольт, ну не хвилюйтеся, ви не одні такі. Таких мені періодично вже приносять інвертори, куди подали 220 вольт мережевих. Тобто інвертор був там виключений чи включений, і подали 220, забули виключити його з мережі. Ну, трохи страшно може бути, трохи і не страшно. В першу чергу, куди дивимося? Маємо, ну, розбираємо всі болтики, які бачимо, збоку, там, зліва, справа, спереді, ззаді. Всі відкручуємо, витягуємо цю плату. І дивимося оця, де розеточка. І куди вона підключена? Тут будуть транзистори. В основному, стандартно, там, 4 штуки, допустимо. 4 транзистори. Я вже от два випаяв. Закорочені. Два транзисторчики є закорочені. Може бути, ну, в основному два їх пробиває. Тобто вони виводи між собою якісь або всі, або частково. Є в короткому. Тут також якийсь опір низький показує. Має продзвонюватися тільки крайні ножки. Сток, дрейн і сорс. І в одну сторону показувати тільки спад напруги на діоді, який є всередині транзистора. Також потрібно перевірити всю обв'язку. Тут може часом відгоріти якийсь резистор, може пробити діод. Всю обв'язку перевірити. В даному випадку нічого не згоріло, ні пробило більше. Тільки вибиті два транзистори. Транзистори я саме таких чомусь не знайшов. Це 12-амперні транзистори. 500 вольт-ка. 28,42. І тому я вирішив замовити трошки інакше. Замовив 4 штучки, щоб вони були всі однакові. Також 12-амперні. 500 вольт. Тільки чуть інакші. К. Це і польовики. К3568. Що, випаємо всі 4. Запаємо нові. І я думаю, що все запуститься. Так, транзистори всі випаяні, місця підготовив під нові транзистори. От я казав, діодики оці перевіряються, резистори всі, транзистори, от тут є малесенькі SMD-шні. Все це потрібно перевірити, все, що підходить до транзисторів, щоб не було десь обриву, пробою. Ну, в даному випадку просто вибиті два транзистори. Буває ситуація складніша, коли там стільки всього вигоряє, що аж не хочеться то ремонтувати. Тут вийшло, скажімо так, відносно просто. Транзистори 4 штуки. Перевірити бажано транзистор тестери. Подивитися, чи не прислали вам якийсь там брак. Бажано взагалі перевіряти транзистори перед тим, як впаювати їх в схему. Впаювати, відповідно, потрібно так, як на таку висоту, як вони і стояли. Вони мають ізольований корпус, відповідно, термопасту не забути нанести. Ну, все, як то з розумом потрібно робити. Так, що в нас по роботі? Замінив оці транзистори всі 4. І інвертор не запустився, само собою. Всю обв'язку перевірив, все нормально. І тоді подивився до цієї мікросхемки. Ну, вона ніби все ніби окей, але вона не запускалася. Там стояла К7520, аналог TL494. Оце частинка, які я поміняв, 4 транзистори і оця мікролічка. Пу-пу-пу-пу. І все, і наш інвертор запустився, 220 вольт на виході є. Бо буває таке, що обв'язка щось там стрельне, і транзистори. Ну, мікросхема в більшості випадків також виходить з ладу. І зараз все от працює. Будьте уважними, дивіться, виключайте автомат, тоді підключайте інвертор. І так само навпаки, спочатку виключіть інвертор з розетки, а тоді включайте автомат.